Ви дивитесь програму Української служби голосу Америки. Час «Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Значне зростання напруженості між Росією та Україною протягом останніх тижнів викликає побоювання відновлення військового конфлікту, пишуть сьогодні західні видання. Питання безпеки на сході України та накопичення російських сил на кордоні спонукало останні дні до декількох телефонних розмов, які провели зі своїми українськими колегами державний секретар США Ентоні Блінкен, голова комітету начальників штабів Збройних сил США генерал Мілі та радник з національної безпеки США Джек Селіван. 31 березня у телефонній розмові з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою держсекретар США Ентоні Блінкен висловив занепокоєння через ситуацію з безпекою на сході України і висловив співчуття з приводу недавньої загибелі 4 українських військовослужбовців. Україна – ключовий партнер НАТО і відіграє вирішальну роль у підтримці миру та стабільності в Європі, йдеться у повідомленні Комітету штабів США за результатами розмови генерала Мілі з головнокомандувачем Збройних сил України генерал-лейтенантом Русланом Хомчаком. На початку ж тижня відбулася розмова радника з національної безпеки США Джека Салівана з керівником Офісу президента України Андрієм Єрмаком. Тімоті Еш, старший стратег з ринків та що розвиваються компанії Blue Bay Assets Management, зазначив у коментарі CNBC, що відчувається, що Путін тестує відпірну здатність Заходу і вирішує йти на конфронтацію. Можливо, це є прелюдією до нового військового наступу в Україні, зазначив експерт. Більше про реакцію уряду США та експертів на останнє загострення ми поговоримо з Остапом Яришем, який зараз з нами на прямому зв'язку. Остапе, вітаю. Вітаю. Отже, питання накопичення військ на українських кордонах постало вчора під час прес-конференції у Пентагоні. Що кажуть американські військові? Декілька журналістів одразу питали, вчора піднімали цю тему в Пентагоні, тобто темою цікавляться. Намагалися вони з'ясувати, чи США мають якісь додаткові розвідувальні дані і якою є реальна оцінка Пентагоном ситуації на кордоні з Україною. Речник Пентагону сказав, що розвідувальними даними ділитися не буде на прес-конференції. Однак зауважив, що Сполучені Штати дуже занепокоєні порушенням перемир'я і тим, що загинули 22 військових, що не менше від рук російських сил. А також він наголосив, що Сполучені Штати є на постійному зв'язку із партнерами НАТО. Можемо послухати пряму мову. Дестабілізуючі дії Росії підривають наміри з деескалації, які досягли через угоду з ОБСЄ минулого липня. Ми знаємо про переміщення російських військ на кордонах України. Ми обговорюємо порушення режиму перемир'я та напруження в регіоні з союзниками в НАТО. Остапе, ти мав можливість також розмовляти з Куртом Уокером, який багато разів був у прифронтовій зоні на сході України як представник США. Як він пояснює, чому ескалація починається саме зараз? Взагалі експерти погоджуються, що Росія таким чином намагається провокувати і застосовує свою поведінку, яку ми вже бачили раніше, але провокувати не лише Україну, а також і західних союзників, тобто Францію, Німеччину, Сполучені Штати в тому числі. Курт Волкер має свою думку. Він вважає, що чому саме це сталося, чому саме зараз, у цей момент. Тому що, на його думку, поєдналося в часі декілька важливих факторів. І Росія використала це, щоб продемонструвати якусь таку свою провокативну поведінку, трохи грати м'язами, можливо, подивитися, яка буде реакція. Давай послухаємо, що Курт Волкер сказав мені в коментарі. По-перше, Путін намагається перевести увагу та внутрішніх проблем на міжнародні питання. По-друге, я думаю, це навмисна надмірна реакція на риторику США. Коли президента Байдена спитали, чи він вважає Путіна вбивцею, він сказав так. Тож, я думаю, зараз вони намагаються напружити обстановку, щоб дати відпір адміністрації Байдена. Але, мабуть, найважливішим з усього є психологічний тиск на Україну. Сполучені Штати висловлюють занепокоєння. Водночас ми бачили іншу телефонну розмову лідерів Франції, Німеччини з Путіним, де піднімалось питання України. Як експерти оцінюють факт цієї розмови? Знаєш, Мирославо, експерти дуже чіткі в цьому плані. Вони кажуть, що це просто обурливо і що таких розмов, в принципі, не має відбуватися, адже Україну виключають з дискусії щодо неї самої. Однак Курт Волкер також наголосив на тому, що важливо тут звернути увагу, що не лише Україна не була присутня, але також, що і Франція та Німеччина не проконсультувалися, не порадилися із іншим можливим партнером, Сполученими Штатами, які також грають важливу роль у врегулюванні цього конфлікту.
Бен Годжес, колишній командувач силами США у Європі, має з цього також свою думку. Він погоджується, що це просто обурливо. Можемо зараз пряму мову послухати, що він сказав нам у коментарі. Це просто смішно. Це намагання Кремля поставити Україну, Донецьк та Луганськ на рівні позиції, як легітимні ворогуючі сторони. І щоб Росія, Франція та Німеччина були над ними і намагались це вирішити. Це абсолютна брехня. Росія створила цю ситуацію і підживлює її. В неї немає жодного інтересу досягати справді мирної угоди. Президент Макрон та канцлерка Меркель мали одразу ж сказати «ні». Але, на жаль, поки жоден із них не показав рішучості натиснути на Кремль і вирішити це належним чином. Бачимо, така доволі неспокійна погода у Європі, біля України, також вітряно сьогодні у Вашингтоні. Як бачимо, державний департамент наголошує, що слідкують за ситуацією. Ми ж також тримаємо зв'язок з експертами. Слідкуйте за нашим сайтом, буде цікаво. Дякую, дякую. І тримайся там, щоб тебе не здуло вітром. Дякую. Нагадаю, на прямому зв'язку був Остап Яриш. Дивитись час Time. У понад 20 американських штатах кількість нових заражень на коронавірус зростає. Попри активну вакцинацію від COVID-19, фахівці вже оголосили початок наступної хвилі пандемії. Ярина Матвійчук, далі. Про четвертий сплеск заражень на коронавірус у США оголосили центри із профілактики та контролю захворювань. За останні два тижні кількість нових випадків COVID-19 в країні зросла на 15%. Є багато речей, на які ми з нетерпінням чекаємо, але зараз мені страшно. 23 штати США і столиця Вашингтон повідомляють про зростання нових випадків. 13 штатів цими днями фіксують зростання летальних випадків від коронавірусу. Президент Байден закликав штати не послаблювати обмеження через вакцинацію і повернутись до обов'язкового носіння масок. Будь ласка, це не політика. Зробіть це обов'язковим. Втім, не всі штати дослухаються. До прикладу, Алабама у вівторок заявила, що з 9 квітня знімає норму про обов'язкове носіння масок, а Нью-Джерсі вже зараз послаблює обмеження щодо масових зібрань на вулиці. У Мічигані та в Шикаго помітили зростання нових випадків COVID-19 серед невакцинованої молоді. Багато з цих молодих людей робили всі ті речі, про які ми попереджали. Збирались разом у великих групах, ходили у бари і ресторани. Вони бачать, що триває вакцинація. Плюс молодь вважає себе невразливою, тому так стається. Багато людей думають, що пандемія закінчується, що найгірше позаду. І наше завдання – донести до них, що це все ще триває. Стурбованість лише посилює потребу якомога швидше вакцинуватись. Більшість штатів до 1 травня планують дозволити вакцинацію всім дорослим без вікових обмежень. У вівторок Нью-Йорк оголосив, що вже готовий вакцинувати всіх від 30 років. Флорида вакцинує людей від 40 років. Керол Тарнава у вівторок відсвяткувала своє 40-річчя у центрі вакцинації. Коли вони сказали, що вакцинуватимуть від 40 років, я не могла повірити. Це ще навіть не квітень, вакцина вже в моєму тілі. Чудове відчуття. Федеральна агенція з надзвичайних ситуацій надіслала свій перший мобільний шпиталь для вакцинації у Коннектикуті. Впродовж 10 днів він їздитиме по районах міста, де людям робитимуть щеплення. Це одна з тих речей, яка дуже впливає на доступ вакцини до різних категорій населення. Наразі у США вакцинувались хоча б однією дозою 37% дорослого населення. Ірина Матвійчук, Дмитро Савчук, Голос Америки. Через місяць після початку вакцинації від коронавірусу в Україні частина медиків продовжує відмовлятись щеплюватись. Серед головних застережень – недовіра до індійського виробника, української влади у питанні зберігання препарату, а також страх перед можливими побічними ефектами. Раніше повідомлялось, що 62% українських медиків не збираються вакцинуватись від COVID-19. Натомість у США працівників медичних установ, що скептичні до вакцин, лише третина. Страхи медиків перед препаратом абсолютно невиправдані, переконують експерти, що брали участь у розробці препаратів. А самі лікарі в Україні та Америці, які отримують щеплення, нагадують колегам, це обов'язок медиків перед їхніми пацієнтами. Більше в сюжеті Марії Прус.
Педіатр Євгенія Бухаріна, яка працює у найбільшій в Україні приватній мережі клінік, отримала свою першу дозу вакцини CoviShield у середині березня і зараз чекає на другу дозу. Я хворіла приблизно 3 місяці тому, перехворіла на ковід, і тим не менш я вирішила, що потрібно вже робити. Вакцини взагалі можуть давати побічні явища у вигляді там лихоманки, головного болю, там болю в м'язах. Ну, приблизно таке саме я мала в перший день після щеплення. Приблизно це 10%, які мали якісь побічні явища, побічні ефекти, скоріш за все. Ну і так само це статистично очікувана цифра. Тобто, ну, на мій погляд, все добре. Євгенія радить щеплюватись і своїм пацієнтам вакциною, яка для них доступна. От, наприклад, в мене є пацієнти, які проживають в Китаї, то якщо в них там є китайська вакцина, будь ласка, робіть будь-яку вакцину, яка є в наявності. Такі ж рекомендації озвучує і сімейна лікарка Наталія Кухар, що живе і працює у штаті Айова. Вона отримала щеплення Pfizer у грудні і січні. Якби в нас не було Pfizer чи Moderna, AstraZeneca, CovidShield, я би так само вакцинувалася ними. У нас дуже багато є вихідців з Індії, лікарів, яких лишилися там сім'ї, лишилися батьки. І я навіть з ними говорила про цей CovidShield і питалася, що вони про це думають і чи вони будуть своїх рідних вакцинувати. Там вони сказали так, безперечно, як тільки буде вона в лікарнях, в клініках, вони будуть вакцинувати своїх. Після другого щеплення вона теж мала підвищену температуру. Але попри знання про можливі побічні ефекти, на відміну від України, американські лікарі радо імунізуються. З усіх моїх колег-лікарів жодного не відмовилося. Прототип AstraZeneca індійського виробництва, як і китайський препарат Sinovac, безпечні та ефективні, переконує Юлія Петрова. Вона брала участь у розробці однієї з американських вакцин, якою також щепилась сама. Ніколи нічого з того, що от може якусь загрозу становити, ніколи не попаде на маркет. 65 навіть берем нижчу, найнижчий оцю показник, який я бачила. 65% ефективності – це ще дуже хороший процент. Це означає, що із 100 вакцинованих тільки 35 захворіють. 65 будуть захищені повністю. Там 100% захист від важкої форми хвороби. Оце треба пам'ятати. Єдина вакцина, що викликає недовіру, каже Юлія, це російський «Спутник V», зокрема тому, що клінічні випробування там проводили переважно на молодих здорових людях. І бракує даних про ефект для старших чи людей із хронічними хворобами. При цьому Юлія підтверджує, що усіма іншими вакцинами щепитись повинні навіть люди, що перехворіли на коронавірус. Що люди, які перехворіли легко або безсимптомно, у них практично немає нейтралізуючих антитіл. При повторній інфекції. Вони можуть захворіти ще страшніше, ще важче. Кожен з нас, коли ми є носієм вірусу, є фабрикою по виробництву нових штамів. Тобто вакцинуватися треба хоча б для того, щоб не давати вірусу оцю базу, де він міняється. Тільки таким чином ми можемо зупинити пандемію. Не антитіла після перенесеної хвороби, а саме щеплення ДНК та РНК вакцинами завдяки їхній складній технології може найкраще захистити від мутованих штамів коронавірусу, пояснює науковиця. Лікарі погоджуються і нагадують колегам про їхню особливу роль у час пандемії. Ну, це в першу чергу відповідальність перед своїми пацієнтами і перед суспільством. Або ти вакцинуєшся і захищаєш себе, або ти хворієш ковідом і граєш з ним в рулетку. Ми на передовій, ми на цій першій лінії контакту з інфекційними хворобами. Як на мене, подумати про свою родину – це найважливіше. Марія Прус, «Голос Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу. Дивились «Час Тайм». Щодня дивіться нас на цьому каналі у цей же час. Побачимось завтра. Щасливо!